Та не кожен, мабуть, знає, хто ж то добрий Миколай. Швидко вже давно на світі, в Малайзії юнак. Уж за подарунки дітям той багато знак. Бідним дітям у Москві підарувати від любви. І за це Господь на небі Миколая полюбив. Так єпископом сигнатом Миколай і чесно жив, особливо посаду, ну, Бога заслужив. Запитав, що хочу за свої заслуги? Хочу, Господи, я хочу раз у рік на землі йти, завітати в кожну хату і квітати, знов не знов, чарним дітям роздавати подарунки за любов. На будь-яку. Поспішаємо, поспішаємо, і ми стану, бо вже їдеться ти не, та ночками. Забули ми листочки написати та святого Миколая попрохати. Мені ляльку, мені книг, а мені коняшку та хабку шибрити, а мені маленьку мишку, а мені цукерок, трішки шоколадок, горішки, та пряников можливо. А я хочу собаку. Багато? Та йди багато свят. Я собачку хочу дуже, а цукерки це байдуже. Ну, студенько, тут сидіть, ти починаю затемніти. Скоро вже приїдай кай на святитель Миколай. Яка радість, яка радість, іде святий Миколай. Це все підарунки, і бурі пакунки. Тому святу, тому святу, тому святу, тому святу, тому святу, тому святу, і сторочку новинку. А хоч би того вину, та за нього не забу, бо Бога вчері, що ми знову поїхати. Чи ти бачив, хто це був? Бачив, чути чув, але хто це не збагнув. До святого Миколая діти тут листи скидали. І у голос розказали все, чого собі бажали. Жаль, ой жаль, тишенькі брати, що не вміємо ми писати. Дуже, ах, хотів би я хоч маленьке порося. Ось, ти дайся, у святого як проситимеш такого? Краще побажай собі, ось, капусту мені хочеться. Ну, смішний ти, курсохвостий, та хіба ж коли лопостий? Вовк це вовком, а ось я з'їв би горщик мед, два. Звісно, весь це не найгірше, але курочку смачніше заїдати на обід. Та про це просить не слід. У святого Миколая я хоч масла попрохав. Чути, здає щось гуде, може то святий йде. Добрих вчинків ти зробила, певно більше, ніж сіми.
доріжкою йшов і листок оцей знайшов. Це ж оця панянка мила, з нехотя його згубила. Скинь скоріш листа у скриньку, щоб порадувати маленьку. О ні-ні, о ні, я сам вже його святому дам. Може стане він добріший, да свістя мені радніше. Швидко, вовче, кинь листок, бо вже чую скрипсанок. До вас я прийшов у добрий час. Знаю, ввечері молились, тата, маму поважали, рідну мову шанували. Тож цим чемним діточкам подарунки я роздав. Гляньте, тут це чесні очі. Що цей вовк сказати хоче? Ви простіть мене, що я? Бо знайшов я тут листа і не вкинувся у скринь. А, та маленька Люба, що так пильнуючись під зуби, точно в школу хоче, і все гроші вкладає. Для дітей, що там за морем, терплять ще біду і горе. Я про тебе пам'ятаю, гарну лялечку тут маю. І для тебе, і для всіх є дарунків повний міг. Але спершу, янголята, обдаруйте всі звірята, щоб ні в лісі, ні у полі не робили шкоди злої. Вовкові, ось тут гумбака хлопчик, бери, будь ласка. Лисові дві круглі шинки, це для тебе лакоминки. А медведя він і вовк, бочка медведя. Зайку, вище підійди, мокли тут тобі торбина. А зараз, хлопчики і дівчатка, розкажіть святому Миколаю віршиків багато. Починаю вже дрімати. Миколай зайшов в кімнату. Він схилився наді мною і лоскоче бородою. Щось тихесенько шепоче. Хочу я відкрити очі. Та не можу, мабуть, сплю. Миколая я
Принеси мені машинку цукерочок мандарин. Принеси, щоб малювати і щоб книжечку читати. Я люблю тебе і чекаю, у молитвах прославляю. Буду чемний я завжди, тільки ти скориш прийди. Я хотіла знати, як це Миколай вітає, як усюди він встигає і про всіх як пам'ятає, як відгадує бажання, як справляється реально, і щезає наша дим непомічний ніким. А я, Миколаю, тебе виглядала, і про тебе віршик сама написала. О, мій отче Миколаю, подаруй мені добро, я завжди усім і всюди віддаватиму його. Як я чимось провинилась, то пробач мені, прошу, думаю, своїх помилок більше вже не допущу. На ти, Миколаю, угоді побожити, повольно сходити. На Божого Сина діяння виходить горячим моєму серцем, молитву слова поволі, Господні, ти чиї слова. Святий Миколаю, та Богові милий, навчи, щоб так тих ми Христа полюбили, навчи нас боротись добром про зла, робити у світі побожні діла. Ось на Україні стоять тобі храм. Святий Миколаю, молися із нами. Хай світиться дужче, ясніше від зір. Хай кожну родину, і місто, і двір Господь посилав лише радість і мир. Ой, хто діточкам подарунки я роздам. Пропустіть Юрій.
Романовська Анна. Анюта. Подпорина Анна. Подарували тобі, так? Да? Миколай подарував. А що там є, Аня? Що там є? Ну, давай подивимося. Ой-ой-ой, там щось таке цікаве. Аня, скажи щось. Ура! Ура!